Вітаю, з вами «Дивосвіт» – програма про активних, талановитих та творчих дітей. І сьогодні ми познайомимо вас саме з таким хлопчиком. Отож, чим він особливий, дивіться вже за мить. Знайомтесь, це Коля Омаруненко, йому 12, і він дуже різностороння дитина. Більшу частину його часу займає літературна діяльність. Відкрив у собі цей талант хлопчик у молодших класах. Більше того, твори маленького розумника надрукували у книжці «Вибрики Пегасика». Я не вмів писати твори, і в мене якби на думці не було такого, що я стану писати твори. Просто одного дня моя колишня однокласниця сказала, що може, давай підемо на гурток, я хожу, подивися, чи хочете писати, чи ні. Ну, я подумав, а чого би ні, і пішов. Початку я не зрозумів, що там роблять, як це працює. У нас також відбувалося чаювання. Для мене це було зовсім в перший раз, що люди так от можуть на вільні теми говорити. Про те, що колись буде писати вірші, Коля навіть не задумувався. Перший вдалий вірш став несподіванкою для маленького розумника. Я не вмів писати твори, і в мене якби на думці не було такого, що я стану писати твори. Просто одного дня моя колишня однокласниця сказала, що може, давай підемо на гурток, я хожу, подивися, чи хочете писати, чи ні. Ну, я подумав, а чого би ні, і пішов. Початку я не зрозумів, що там роблять, як це працює. У нас також відбувалося чаювання. Для мене це було зовсім в перший раз, що люди так от можуть на вільні теми говорити. Там дуже дружній колектив, ми один одного підтримуємо. А найголовніше, дуже хороший вчитель. Він завжди допоможе вам і з вашою літературною творчістю, і просто на обговорення якихось питань. А хто і не сумнівався в обдарованості цього хлопчика, то це мама. Ще з маличку вона почала помічати, що Коля – незвичайна дитина і мислить не на свої роки. У мене, в общем-то, самодостаточний мальчик, самостоятельний. І чим більше починаємо допомагати, він как бы відстраняється від своєї роботи, на довге время не пише або не рисує чого-то. И поэтому я ему помогаю только в крайнем случае, когда он сам подходит и меня уже спрашивает: «Мам, тут не рифмуется, или вот здесь не рисуется, тут тона нужно подобрать». И тогда ему только слегка вот подскажу, а дальше он работу уже делает сам. Если что-то очень сложное такое для него, тяжелое, вот он, то да, он подходит и просит посоветоваться, скажет: «Мам, помоги, я смогу, я справлюсь». Всегда справишься, всегда все сможешь, ты у меня умничка, молодец. Коля, як і будь-який юний поет, не може писати без натхнення. Воно зазвичай приходить до хлопчика несподівано. Просто так от сісти, то сидіти, дивитися в одну точку, просто думати. Це дуже важко. Я просто десь хожу або щось роблю, і натхнення воно раз, і до мене само приходить. І головне в цей момент, якщо ти знаходишся вдома, то записати. Або якщо ти десь вдома, на вулиці, то береш або диктофон на телефоні, або просто намагаєшся запам'ятовувати. І якщо диктофон, то записати і вдома це занотувати. Мама, це старі стихи. От, смотри, я новий якраз почав придумувати. А чому ти мені раніше не читав? Я це ні. Якось в селі, коли йшли ми до хати, якесь мівкотіння став я вчувати. Голос цей йшов десь із сараю, з мамою тихо туди зазираю. І бачимо, кішка сидить на підлозі, а лапку передню підняти не в змозі. Мабуть, на лапку їй впала цеглина, тому і пручатись було вже не сила. Що вже робити, взяли ми бідненько, і вдома від бруду відмили гарненько. Її накормили і напоїли, вона у подяку мурчала тихенько. А як вгамувалися, стали гадати, як дивну гостю нам називати. Придумали трохи і муркою стали, кішку пухнасту мицю називати. Десь, мабуть, тиждень жила вона в нас, поки лапка її прижилась. Стала проситись мурка гуляти, але якось раз не вернулась до хати. Думали ми, загубилась вона. Та що ж це за диво? Наступного дня до дверей піднесла дуже грайливе мале кошеня.
І подивившись мені прямо в очі, нібито просить, дай їсти хоч трохи. Що вже казати, жилося їм добре. Та що ж за біда, до міста вже їхать настала пора. Мале кошеня ми сусідці віддали, а мурку з собою взяли ми в корзинку. І з нею разом пішли на зупинку. Оскільки Коля дуже творча дитина, то він ще й гарно малює. Хоча зараз більшу частину вільного часу він приділяє літературі. Проте малювання старається не полишати. Якщо чесно, я з дитинства любив якось малювати, але мене це не дуже виходило. І от мама вирішила мене записати на такий гурток мальовничий. Ось це сама перша робота. Тут мене вчили малювати і дерева, і якщо малюєш дорогу, як вона має віддалюватися, це я малював осінь якраз. Попри те, що хлопчик має різні захоплення, у нього є багато друзів. І всім їм Коля встигає приділити час. І у дворі пограти, і до парку сходити, і в шахи пограти. У мене дуже багато часу. Оці поробки я роблю, коли ми ходимо в школу, коли у нас є цей урок. Оці малюнки, я якби вже перестав ходити на гурток неділі дві назад. А оцей літературний гурток, він мене нічим не обмежуємо. Ми ходимо раз на дві неділі, і що найголовніше, вихідний день. Тому і вільний час в мене є, і для друзів. У мене завжди вистачає часу. Більшість друзів Колі – це товариші по школі. До речі, наш герой ще й добре навчається. Обожнює літературу, а нещодавно почав наполегливо вивчати і англійську мову. В школі він вчиться, я не скажу, що він отличник, але він хорошист. Нравится ему в школе. Некоторые, конечно, момент, некоторые предметы, как у всех детей, что-то больше любит, что-то меньше. Но в школе нормально справляется. И в коллективе его воспринимают. Нет у нас таких конфликтных ситуаций. То есть он везде находит себе друзей по интересам. Опять же, по интересам. Саме у школі Коля і знайшов ще одне захоплення – різьблення з дерева. На уроці трудового навчання розумник почав створювати чудові вироби. Зараз більшість із них прикрашають будинок родини. Якщо чесно, я і сам не знав, що в мене якби був такий талант. Просто в шостому класі в нас труди ми почали різьбити по дереву. Ми закупили з вами лобзик, пилочки і фанерку. Поначалу я таке найпростіше зробив невеличку зірочку, потім я подумав, що це якось просто, і отак воно пішло, і я зрозумів, що в мене це є талант такий своєрідний. Деякі вироби я сам вигадую, щоб мені хотілося, а деякі вироби мені підказує моя мама, що вона там хоче. Я випилюю, мені нормально, мені це подобається. Процес різьблення займає багато часу, сил та натхнення. Однак для цього розумника це не перепона, щоб створювати цікаві, креативні і красиві речі. Для початку потрібно знати, що ти хочеш зробити. Далі ти шукаєш в інтернеті якийсь малюнок, перемальовуєш на папір, а потім переносиш це все на фанеру. Береш лобзик, там його заправляєш. І вже його вирізаєш. При бажанні можна його ще якось приукрасити. Це або це може бути фломастер, або це може бути випалювач. Мама Колі у всьому підтримує свого сина. Вона найкращий критик та порадник для нього, його підтримка та допомога. От я старалася його якби з дитинства предоставити можливість вибору. Якщо повела в спортивну секцію, він займався. Что-то не стало получаться, он бросил. Я его говорила, не всегда бывают победы, будут в жизни поражения. Но ты пытайся, пробуй. Со спортом у нас не пошло. Вижу, ребенок рисует с детства, неплохо рисует. Говорю, пошли в художественную школу, попробуй нарисовать. Мы пошли в палац молоди дитячей. Он отходил полгода, ему поставили руку, как рисовать. Он рисует, неплохо получается, но чем больше, опять же, чем больше начинаешь хвалить, он отстрагается. Бросил, не захотел рисовать. Вот сейчас он начинает писать, поэтому я, опять же, стараюсь меньше вмешиваться, просто в трудный момент ему подскажу что-то. А так я его стараюсь везде направлять, а право выбора всегда остается за ним.
Попри те, що Коля – творча дитина, він планує пов'язати своє життя з медициною. Однак залишати свої захоплення розумник не збирається. Ця професія завжди дуже потребована всім людям в різні часи. Для кожної мами її дитина – це гордість. Для пані Тетяни вона подвійна. Адже Коля не перестає її дивувати. Зазвичай це відбувається щодня. Да как только родила его, взяла на руки, сразу это моя гордость. Вот. Ну, вы знаете, так не могу сказать. В принципе, у нас каждый день что-то новое происходит. В детстве, вот моя гордость, он очень как бы подходит к дружбе с людьми выборочно. Он не, скажем, с человеком пойдет дружить или там. И поэтому однажды он первый раз увидев, когда мужчина закурил, кстати, это было здесь в парке, он сам подошел к мужчине и сказал: «Вы знаете, а курить-то, в общем-то, нельзя. Вы плохому детей учите». И я так немножко поняла, что как бы мой ребенок-то развивается не по годам, и уже взрослый. Вот, и я, вот меня вот как бы берет гордость, что он неординарно на какие-то вещи смотрит, по-взрослому. Я-то его считаю еще ребенком. І неважливо, чи буде ваша дитина відомим спортсменом, музикантом чи звичайною особистістю. Пам'ятайте, ваша ласка, любов та підтримка для неї найважливіші. З вами була програма «Диво світ». Зустрінемось наступної суботи у той самий час. Всім до побачення!